Пані Галина прийшла у поліклініку, аби зробити аналіз крові на холестерин. Від сімейного лікаря дізналася, що у закладі проходить акція на визначення цукру в крові. І хоча зранку робила цю процедуру вдома, бо вже 4 роки хворіє на цукровий діабет, вирішила перевіритись і тут. Для порівняння, при нормі 6,2 був період, що у жінки рівень цукру сягав 18, зараз 11. У нас на роботі проводили профогляд, і так мені поставив лікар-терапевт. І от 4 роки я вже наглядаюся ендокринолога і приймаю ліки, ну і дома собі міряю. Стараюсь на дієті бути, але не завжди виходить. Маленькі діти все рівно, щось солодке печеться, щось купляється, доїдається. Тобто вам не можна? Мені не можна солодке, не можна рис, не можна. Ну, в общем, все, що мучне, цукрове. Я теоретично знаю, а в практику дуже важко підтримати. Свою хворобу і високий рівень цукру в крові пані Галина пов'язує зі стресами, яких довелось пережити немало. 3 роки назад помер чоловік, а ще в цьому році дочка померла. Але тут ще багато, я так думаю, процентів 60-70 грає в спадковість. У мене було у мами. Я думаю, що мама померла від цукрового діабету, бо цукровий діабет порушує всі органи, судини, і в неї був інсульт. Так що я теж знаю, що це може бути в будь-який момент. Інсульт або ще щось, так що треба весь час слідкувати, щоб цукор був як можна нижче. Я зараз поставила задачу, хоч би 9 був, хоч би 8, хоч це теж багато. Цукровий діабет дуже важливо виявити на ранній стадії. Саме з цією метою у поліклінічному відділенні 2-ї лікарні Тернополя провели профілактичну акцію, де усі охочі могли зробити аналіз і відразу ж дізнатися, який рівень цукру у крові. Раннє виявлення цукрового діабету і наслідки, вони дуже взаємопов'язані. Чим раніше виявляється цукровий діабет, тим простіше з ним боротися, і в дуже великому відсотку ускладнень при ранньому виявленні цукровому діабеті і при прийманні препаратів від цукрового діабету ускладнення не виникають. Організатори та ініціатори акції кажуть, проводять її у різних містах України. Мета, перш за все, профілактична. Це вже 15-та область у нас в Україні, ми обстежуємо, 20 тисяч людей ми обстежили. Ми бачимо шокуючі цифри, це дійсно. Люди не знають, що в них є діабет, це може проходити безсимптомно, або є симптоми, на які люди не звертають увагу. І цифри найбільше – це 32,1 мілімоль на літр при нормі 6,2, 31, 28, 24. Люди про це не знають, а вперше дізнаються на таких масових обстеженнях. Тому ми сьогодні проводимо день профілактики раннього виявлення діабету. Цукровий діабет значно знижує якість життя. Хвороба негативно впливає практично на усі органи та системи і може призвести до інвалідизації, кажуть медики. Саме тому важливо її вчасно виявити і почати приймати необхідні ліки.